Його фільми про наших військових розчулюють до сліз. Тож не дивно, що після повномасштабного російського вторгнення в Україну свої рокерські футболки він теж змінив на камуфляж. Новим місцем роботи для нього стала 103-я бригада територіальної оборони, до якої долучився ще на етапі її створення. Війна триває і питання, що коли потрібно буде стати на захист, воно завжди висить в повітрі. І участь в територіальній обороні – це, принаймні, відповідь на багато-багато запитань, які виникнуть в випадку загострення ситуації. Тільки на українські міста розбудили перші вибухи, він, не вагаючись, пішов у військкомат. А потім була передова, де жартами він намагався пояснити життєво важливі речі. Як, пацани, вам 100 штук заробляється? Це є вакантні. В місць вакантних дуже багато. Приїжджайте, зарплати супер. Умови офігенні. Дивіться, який класний ліс. Пацани, блін, це ж просто сказка. Василь Яворський, наш талановитий режисер, вмів кайфувати від життя. І робив це не лише як цивільний, але і як воїн. Кайфуємо, як можемо. Все класно. Живемо. Перемагаємо. Ви можете знати Василя як співавтора програми «Історія героя». Він той, хто впродовж декількох років щотижня створював сюжети про відважних хлопців і дівчат, які з 2014-го боронили наші кордони і відстоювали Україну. Василь – той, хто не давав своїми документальними кінострічками забути тих, хто загинув за мирне небо, правду за нас. Він вірив у перемогу і хотів жити. У вересні під час відпустки зі своєю коханою став на рушничок щастя. Та, на жаль, війна забирає найкращих. І наш колега, який як ніхто вмів розповідати про подвиги ЗСУ, виконуючи свій громадянський обов'язок на передовій, поповнив Небесний легіон українських героїв. Василю Яворському було 44. І він назавжди залишиться у наших серцях.